Спортзал – місце, де розкриваються таланти. Ще трохи, ну ж бо, Семе. Так, ти переміг. О, моє ліниве, солодке, калорійне життя. Обожнюю його. Хвилинку. А це хто? Агов, ти! Так, саме ти на дивані з чипсами. Зараз ти маєш такий вигляд. Але це ненадовго. Приходь до мене в спортзал на тренування, і ти матимеш такий самовигляд, як я. О, так. Я твій мегатренер. Все, більше ніяких солодощів. Я починаю нове життя в спортзалі. Помри, жире! Рука переможця! А ти хто? Я Сем. Відставити вуглеводи Семюелю. Віджимайся. Я зроблю з тебе людину. Ну ж бо, Семюелю, сильніше. Нехай горять твої лікті. Тренуйся чи помри. Наступна асана – собака кішкою вниз. Тягнемо хребці. Найголовніше – баланс та гармонія в тілі. Далі ти сам. Намасте. Чудово. Тренер пішов. Я знаю найкращу асану для розслаблення. Це здоровий сон. Семюелю, підйом! Віджимання від лінощів. 20 разів. Вперед! Вдих, видих. Вдих, видих. Семюелю, тихіше, тренере. Подивися на цю красу. Отакої. Спорт – це чудово. Хлопчики, вдих, видих. Вдих, видих. Все, Семюелю, ходімо займатися. Вони пішли? Фух, можна розслабитись. Тисни штангу, Семюелю. Вгору, вниз, вгору, вниз. Молодець. Запам'ятай, штанга – твій найкращий друг. Адже в ній захований мій смачний бургер. Час попоїсти. Яке блаженство. Тихіше, тренер іде. Семюелю, що я бачу? Це їжа в тебе в роті? Ану, скажи, Подивимося, що ти там ховаєш. Банан? Печиво? Батончик? Семюелю, та ти не нажера. Вибач, тренере. Спортзал викликає в мені відчуття голоду. Ну, добре. Я віддам тобі свою таємну зброю. Це шапочка тренера, і у ній важко жувати. Тепер вона твоя. Дякую. Ану, віджався від підлоги 100 разів. Тепер я тут тренер. Тисни, наче востаннє, Семюелю. Вправа зі скакалкою. Фух, ну як, тренере? Молодець, Семюелю. Ти чудово працюєш. Дякую, тренере. Крутити скакалку і вдавати, що стрибаєш, так втомлює. Тренере, ви не втомилися? Я ніколи не втомлююся. Я поп'ю води. Смачна сосиска. Семюелю, що ти робиш? Просто п'ю воду з пляшки. Гаразд, я стежу за тобою. Семюелю, що я бачу? Ти жуєш? Трястя. Фух, я вже втомився займатися. Ходімо. Стояти! Ти що, хочеш здатися та покинути свого тренера, Семюелю? Тут пахне невдахою. Але, тренере, поглянь. Я вже достатньо накачав кубики преса. З цих кубиків можна звести цілий будинок. Кубики? Та я легко порву їх одним пальцем. Мій прес. Ой. Швидко повернулися на тренування. Обидва. І раз, і два, і раз, і два.
Люблю цю мелодію преса та болю. Жвавіше, Дороті. Прес сам себе не накачає. Серйозний шпагат. Важкі гантелі. Молодці. Так тримати. Тренер пишається вами. Фух, тренер нічого не помітив. Піду роздрукую штангу. І мій штучний шпагат спрацював. Піду зніму запасну ногу. Дивіться уважно, як потрібно працювати на цьому тренажері. А тепер однією рукою. Все зрозуміло? Повторюйте, і ви станете сильними. Ти перший, Семе. Гаразд? О, Дороті, дивись. Це наша майбутня машина. Входжу в небезпечний поворот і їдемо без гальм, Семе. Що ви робите? Не заважай, тренере. Тут треба тиснути штангу. Я тисну на педаль газу. Збільшимо швидкість. Стояти! Спортивна поліція! Ви порушили правила руху на тренажері. 5 годин громадських робіт. Рухай шваброю швидше, Семюелю. Я тобі покажу. Поки ніхто не бачить, можна переглянути мій улюблений канал. Семюелю, жодних відео. Качайся. Без проблем. О, є ідея. Качайся. Молодець, Семюелю. Дякую, тренере. Якщо приклеїти телефон до млинця, то можна безпечно переглядати відео в спортзалі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Фух, це кардіо зведе мене в могилу. Тренере, води. Хочу пити. Тримай, Семюелю. Ти заслужив випити воду. О, ні, я не втримаю. Слабак. Ось, пий, Семі. Молодець. Не плач. Ось так, тихіше, маленький, тихіше. Фух, сили на межі. О, бургер. Який ти смачний. Іди до мене. О, ні. Це лише м'яч. Навкруги обман. Де мій клієнт? Запізнюється. Я вже міг би накачати прес. Семюелю, де тебе носить? Відповідай. Чому він не відповідає? Поки клієнта немає, я потренуюсь замість нього. Штанга не має нудьгувати. Семюелю, чому ти спізнюєшся? Що з тобою? Тренере, здається, я вагітний. Так? О, вітаю. Це чарівно. Я можу йти додому? А вже ж, бережи свого малюка. Леле, це м'яч? Ану, швидко на тренування. Та зрозумів, я зрозумів. Поглянь на свій кволий біцепс, Семюелю. І на свій прес. Ось який повинен мати вигляд справжній чоловік. Працюй з гантелями, доки не станеш таким. Стати таким? Добре, тренере. Мій улюблений зал. Я ладен тут жити. Привіт, тренере. Що? Семюелю, поверни мою ікону бодібілдингу. Ти не вартий цього тіла. Сподобався наш мегатренер? Тоді пиши в коментарях, як часто ти займаєшся спортом. І обов'язково підписуйся на наш канал. Став уподобайку цьому відео та тисни на дзвіночок. Не пропусти нові веселі відео на вухо.